лікарні записувались через сімейних лікарів, ця категорія 80+. І така запис зараз іще є. Я думаю, що скоро вже треба відкривати інші категорії. Так, пане Василю, ще запитання. Того, як, все залежить від того, чи поступить поступлення 1 500 000 тонн. Оце якщо вони поступлять на початку квітня місяця, я думаю, що пункти щеплення почнуть розширяти свою базу щеплень доволі на не тільки 80+, чи 70+. Так, ще запитання від моєї колеги до вас. От тут якраз цікаво, яким чином саме будуть використовувати залишок вакцини, адже ви зазначили нашим колегам з громадського, що лишається 12 тисяч доз, це мається на увазі запас у столиці, то як з нарощуванням темпів вакцинації будуть ці вакцини використовувати? І чи все ж таки по максимуму будуть намагатися прищепити людей за один день, чи все ж таки економити, аж поки не поставлять 1,5 мільйона нових доз? Економити не буду, це однозначно. Є норми. Мобільна бригада до 100 щеплень у день, а вона використовує так на даний час десь 90-100 в день. І пункт щеплення максимум 30 у день. 30 у день помножити на 32 пункти на даний час, і ви побачите, що це буде 2000 з лишнім у день, може вакцина 2500 доз в день можна використовувати. Ну, на 10 днів роботи. Тут навіть на 6, якщо поділити 12 на 2. 12 це на складі, а ще ж люди отримали вакцину. І вакцина, що таке AstraZeneca? AstraZeneca, будь-яка вакцина, вона від плюс 2, плюс 8 зберігається. Вони ж отримали зарані вакцини на тижневий запас. Та якщо взяти вакцину, яка є на складі, і вакцина, яка є на руках у мобільних бригад і пунктів щеплення, то порядка 20 000, 20 000, навіть до 25 000 доз вакцин на сьогоднішній день наявні, ще не використані. Тепер стало більш зрозуміло. Я б ще хотіла поцікавитись, пане Василю, чи ведеться певна статистика, скажімо, вакцин, які довелося утилізувати? Розуміємо, що спершу, коли не було можливості щепити залишками вакцин лідерів думок, то, скажімо, те, що лишалося в пляшечці, це викидали, утилізували. От дійсно, цікаво, скільки нині є таких зіпсованих доз щеплення? Ну, в місті Києві такого випадку ні одного не було. Абсолютно ні одного випадку. Вся флакон, якщо відкривався, де це доз використовувалося. У нас немає розливу зовсім, ноль. На сьогоднішній день ніяких залишків, які не були використані, по місту Києву не існує. 125 десь публічних осіб і прирівняні до них категорій були привіті, якщо вже щось і залишалося. Почули. Пане Василю, окрема така підтема в тому напрямку, в якому ми говоримо, це страх деяких людей перед вакцинацією, і хтось там наголошує, що, мовляв, ось не знаю, які можуть бути наслідки. Ось стосовно цього, ми ж розуміємо, що кожна людина по-своєму може зреагувати на вакцини. В когось підвищується температура, в когось може там і паморочитися голова, і так далі, і так далі. Ось я, наприклад, спілкувався з людьми, які вакцинувалися, і, зокрема, таку тенденцію помітив, що чомусь молодь, дещо так складніше переносила вже такі наслідки вакцини. А люди трішки старші, там поболіли тільки рука, можливо, день-два, і все. Чи, можливо, у вас є теж статистика стосовно людей, які зверталися по допомогу вже після вакцинації, ну і, власне, які реакції організму спостерігалися? Якщо ви проходили вакцинацію або ваші друзі проходили вакцинацію, вони мають вам чітко доповіли про те, що лікар перед введенням вакцини чітко ці питання пояснює і розповідає, що перші 30 хвилин він за вами буде спостерігати після вакцинації. Все, що після 30 хвилин ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, як тільки є якісь наслідки. Наслідки чому? Тому що вакцина записується в електронних системах Хелсі. І якщо є якийсь наслідок, навіть мінімальний, сімейний лікар зобов'язаний його відмітити у цій же системі, зайти в систему.
за весь період вакцинальної кампанії міста Києва не було тяжких якихось таких серйозних таких наслідків, а були короткочасні підвищення температури до півдня, там болі там трохи у місці вколу, які проходили день і їх не ставало. Але ми все-таки націлюємо пацієнта про те, що незалежно, які то буде проти його незалежності, який то буде наслідок, він зобов'язаний повідомити сімейного лікаря, якщо такий наслідок був. А тут ще цікаво, пане Василю, чи знаєте ви, від чого залежать саме побічні ефекти? До цього була інформація, що це все ж таки залежить від імунітету, але у нас прищепилися троє колег різної вікової категорії, різної статі, і симптоми в них були майже однакові. Саме там о 12 годині ночі у всіх трьох піднялася температура, були схожі симптоми, ось в такому форматі. І з'явилася теорія, що це все ж таки залежить ще від партії вакцини. Як ви тут можете пояснити? Ну, знаєте, партія не може бути, це слово неправильне. Партія, то це значить якісна вакцина або неякісна вакцина, якщо залежить від партії. Введення, що таке введення вакцини будь-якої? Це введення чужорідного білка в організм людини. І людина все-таки, імунна система реагує на цю дію виробленням імуноглобулінів. Але перша реакція йде, може бути, оце, що ми з вами говоримо. Короткочасні негативні якісь наслідки, які 8-9 годин, як правило, вони проходять. Їх не існує. Ну, найбільше проблем у вакцинації, да будь-які вакцинації, не тільки від ковіду. Це страшилки осіб, які категорично проти вакцинації. Або же цілеспрямована дія, лиш би тільки зірвати вакцинальну кампанію, доказуючи всім і вся, що от щось не так. Так, не дивлячись на здоров'я громадян. Так, пане Василю, ну і, власне, резюмуючи нашу розмову, очікуємо на, звичайно, поставки нової партії вакцини і Ковішилд та Астразенека, ну і обіцяного китайського препарату і Файзеру. Будь ласка, від вас наостанок коментар стосовно темпів і найближчим часом певних змін або ж не змін в процесі вакцинації у столиці. Ну, ми як виконавці, ми робимо свою роботу, є етапність визначена міністерством. І ми згідно цієї етапності проводимо вакцинацію, набираємо оборотів у зв'язку з тим, що запущені ще пункти щеплення. Ніяка затримка вакцин з тим, що ось закінчується, в нас немає і бути не може. Чим скоріше використаємо, тим скоріше будемо чекати на іншу партію, яка, я думаю, що 100% поступить. І мало того, що поступить 1,5 мільйона, вона дасть можливість розширити коло бажаючих, отих, що ви говорили, щоб не було цих таких дисонансів, коли одні хочуть, не можуть, одних просить, не хочуть. Почули. Пане Василю, дуже дякуємо вам за коментарі. Нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Василь Животенюк, регіональний координатор вакцинації в Києві. Ну, ми тим часом ще додамо реакції соцмереж або ж повідомлень з інформаційних стрічок. Будь ласка, Женя. Я б хотіла звернути увагу на повідомлення, які сьогодні...